Самого ранку у суботу однодумці в Віршаві зібрали з ціллю благоустрою свого міста. Вони монтували дитячий майданчик, щоб якнайшвидше порадувати малечу новим місцем відпочинку. Традиційно в жовтні Віршава відзначає День міста, тому такий дітлахам зробив подарунок Валерій Валерійович Лученко. Великий ігровий комплекс. Він буде встановлено нашими однодумцями. І вже і завтра малеча не тільки з Віршави, а з всього району зможе цікаво провести свій час. Ми прийшли в суботу, щоб встановити цей дитячий майданчик. Дану площадку вже укомплектувати, як кажеться, щоб вже мали наші можливість діти і жителі міста гарно проводити час. Допомогу надав народний депутат Валерій Лунченко, а небайдужі попіклувались про організацію та виконання цієї ідеї. Вже за день малеча зможе насолоджуватись грою на новому майданчику.